Масові затримання кримських татар на окупованому півострові. Три десятки людей незаконно утримують у сімферопольській поліції. Це журналісти, активісти, серед затриманих – неповнолітня дівчинка. Вчора надвечір люди прийшли до сімферопольського ізолятора тимчасового тримання, щоб зустріти адвоката та правозахисника Едема Семедляєва. Він відбував 12 діб арешту за незаконним обвинуваченням у непокорі співробітникам поліції. Кримсько-татарська спільнота називає Семедляєва народним захисником. Юристи прийшли зустрічати з квітами та кульками, людей оточили спецпризначенці та угучномовець наказали негайно розійтися. Одразу після попередження озброєні силовики почали саджати кримських татар, серед яких жінки та діти, до автобусів. Їх відвезли до кількох відділків поліції. Зустрічі із затриманими намагаються добитися адвокати. Поки що марно. Назим Шейх Мамбетов пытается попасть к задержанным женщинам, среди которых есть несовершеннолетний ребенок, девочка 13 лет. Сотрудник полиции, который находился при этом в гражданской одежде, отказал в допуске без разъяснения причин. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова засудила масові арешти і звинуватила окупаційну владу Криму в порушенні конвенції про права людини.